Луцькій раді біля Луцька, та вони жодна не хоче взагалі об'єднуватися з Луцьком. Ну, пане Ігоре, що чого так трапляється? Луцьк, я вам хочу сказати, що закон про цей закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Да, він, ну, якби, скажімо так, двійний. От з однієї сторони, ну, саме слово трактування назви закону про добровільне об'єднання громад. Він начебто дає право громадам добровільно об'єднатися, тобто хто з ким хоче. А з другої сторони, значить, закон цей, люди, треба читати закон до кінця. Невід'ємною частиною цього закону є методика формування спроможних громад. От ви задали питання, що стосується територіальних громад, які навколо Луцька. Хочу авторитетно заявити як голова адміністрації і, скажімо, як сільський голова більше 20-літнім стажем, що немає жодної громади бажання об'єднатися з містом Луцьком, оскільки всі чітко собі усвідомили, що Луцький район є дуже потужний район, і ці громади, які навколо міста, вони здатні забезпечити себе, і навіть ті громади, які сильніші, до яких будуть приєднуватися слабші, от вони теж здатні створити спроможні, самодостатні територіальні громади. Скажімо, на прикладі Боратина, Підгайці, Липин, Маяків. Тобто це ті громади, які можуть навколо себе акумулювати слабші громади, разом з цим розвиватися. І я хочу сказати, що в якійсь мірі законодавець поставив дискримінацію, поставив сільські громади, селищні України і громади, я маю на увазі, в 2015 році, і громади обласного значення, і міст обласного значення. Їм вже в 2015 році віддали податок на доходи фізичних осіб, 60% віддали, а сільським громадам не віддали. Це ж ті самі. Хочу сказати, що на сьогодні стаття 7 Конституції гласить, що в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. І виходить, що на рівні держави до територіальної громади міста обласного значення підійшли як цивілізовано, скажімо, по-європейськи, а сільським радам не дали. Тобто в якійсь мірі це як стимулюючий, значить, як пряник, скажімо, метод пряника кнута. От якщо ви об'єднаєтесь, то тоді вам теж дадуть 60% ПДФО.